Житло для внутрішньо переміщених осіб у фокусі парламентського муніципального форуму «Діалогу». На Закарпатті створили майданчик для обговорення проблем та шляхів їх вирішення. Насамперед, одним з варіантів вирішення має бути в тому числі соціальне житло, яке ми забезпечуємо. У нас багато років ні в який спосіб не вирішується. Ну, я зараз трошечки буду про це говорити, але воно складне. І паралельно і всі інші виклики, про які також вже було озвучено попередніми доповідачами, вони також потребують свого вирішення, вони також потребують комплексного підходу, внормування і, скажімо так, синхронізації зусиль всіх, щоб ми мали максимальний результат. Проблем багато і буде ще більше, у тому числі і з реалізацією права ВПО на житло. Наразі єдиної стратегії держави щодо цього не вироблено. Регіони набувають власного досвіду і потребують довгострокових рішень. Перш за все, це національної чітко прописаної стратегії, зрозумілих механізмів. На сьогодні це в більшості лягає так само і на плечі обласних адміністрацій і територіальних громад. У нас є окрема сторінка на Львівській обласній адміністрації, координаційні центри, де можна знайти 150 локацій, де проживають внутрішньо переміщені особи. З них 56 локацій, це є локації, внесені в реєстр Міністерства реінтеграції. Власне, це ті локації, які будуть зараз ще більше покращені за допомогою підтримки партнерів. Якщо говорити про те, скільки людей проживає, там проживає 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Маємо непросту історію, це, власне, люди старшого віку, люди з інвалідністю, тому що, власне, ця категорія людей передбачає іншої стратегії. Це є стратегія по підтримці людей вразливої категорії. Це центри підтримного проживання, стаціонарні центри, соціальний супровід. І, власне, це ще одна стратегія, яку потрібно буде паралельно супроводжувати і розглядати по довготривалих рішеннях. Від евакуації і поселення до інтеграції та забезпечення всіх життєвих питань ВПО лягають на плечі волонтерів, громадських, релігійних організацій у тандемі з соціальними установами на рівні громад та регіонів. Вартий уваги досвід Закарпаття. В єдиній державній системі зареєстровано внутрішньо переміщених осіб на території Закарпаття трошки більше, як 130 тисяч. Ну, гендерний профіль наступний. Орієнтовно з них 65% – це жінки, 35% – це діти. Мова йде про те, що цифра різниця, за даними мобільних операторів, трошки більше, як 300 тисяч. У нас зареєстровано офіційно 104 шелтери з ємністю понад 5 тисяч ліжкомість. Звичайно, що є вільні ліжкомісця у випадках термінової евакуації. Ми готові приймати додаткові евакуаційні потяги. Форум, в першу чергу, має на меті обговорити стратегічні питання переходу від місць тимчасового проживання до отримання житла. І за даними соцопитування, трошки більше як 30% респондентів планує залишитися з тих чи інших причин жити на Закарпатті. Тому ми розуміємо, що в першу чергу треба думати про напрацювання державної, регіональної та стратегії співпраці з міськими, з територіальними громадами щодо забезпечення житлом. Майже 4 мільйони українців наразі повністю або частково втратили житло. Держава під час війни не в змозі вирішити усіх проблем, тому треба залучати бізнес, фінансові установи, міжнародних партнерів. Один з меседжів заходу. Має бути єдина концепція підходу розбудови або розуміння того, де знаходяться ці колективні прихистки. Маємо розуміти питання того, щоб були комфортні умови проживання для людей. Тобто прихистки ж не на сьогоднішній день уже фактично знаходяться на такій стадії, що вони є облаштовані меблями, облаштовані побутовою технікою, але все-таки сама інтеграція людей, саме розуміння людей, куди вони попали, в яке середовище, допомога в працевлаштуванні, компенсація витрат, забезпечення елементарними потребами, засобами першої необхідності. Щоб самі люди розуміли, що приїхавши на територію тої чи іншого регіону, вони повинні самоутримуватися, повинні думати про те, що працевлаштуватися, про те, що або перекваліфікуватися по своїй професії для того, щоб інтегруватися в ту місцевість, яку вони приїхали. Для пошуку рішень, зокрема і нормотворчих, зібралися учасники форуму. Адже законодавство України щодо забезпечення житло внутрішньо переміщених осіб потребує оновлення.
Якщо говорити про законодавчу роботу нашу, як народних депутатів, плануємо затвердити в п'ятницю на третій день нашого форуму під час засідання ТСК затвердити законопроект і подати його про повну інвентаризацію і карту цього майна державного, спроможного приймати для розміщення внутрішньопереміщених осіб. Щоб вся країна знала про кількість цих об'єктів, про кількість вільних місць на цих об'єктах. Ну а з міжнародниками будемо говорити саме про кредитування для ВПО, Б для нове житло. Наразі лише 26% від потреб ВПО, у тому числі і у житлі, охопили за допомогою різних державних програм. Виплачує допомогу на проживання, є програма є відновлення, виплачує кошти на ремонти, надає житлові сертифікати на повністю зруйноване житло. Є програма компенсації комунальних платежів тим людям, які прихистили переселенців. Це програма прихисток. Є програма розміщення в фондах тимчасового проживання. Це фактично квартири, які там на рік надаються. Це не МТП, де там це може бути школи, садочки, інші приміщення. Є така і така, але всього в комплексі, на жаль, всього 26% переселенців ми охопили з тих, які є в Україні. Тобто, не вистачає ресурсів. Через те, що усі ресурси держави акумулюються на потреби ЗСУ, коштів на фінансування гуманітарних потреб бракує. Реалізація програми є відновлення. У нас 51 тисяча українців вже отримали кошти на ремонти пошкодженого житла. І до трьох тисяч українців отримали вже сертифікати, реалізували житлові сертифікати за повністю зруйноване житло. Тобто ми обговоримо, який там стан фінансування, які проблеми. Звісно, найбільша проблема – це те, що люди, які втратили житло на окупованій території, вони не мають зараз права претендувати на ці виплати по програмі «Є відновлення». У результаті триденного форуму підбили підсумки за круглим столом, а реальні кроки та пропозиції затвердили на засіданні профільної комісії Верховної Ради України.